Musíme léčka. Je to pro vše změněný kůz. Na jaký změny programu, paní Medalia Vendruk, budete vestu paní Medalia Vendruk, kdy budete se vestu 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 Запитаю, який вам кращий формат, щоб я розповіла про фонд сприяння демократії, чи можливо ви хочете приділити більше уваги запитання відповіді, і безпосередньо почути, якщо мову добре, що від вас очікують, і можливо якісь у вас конкретні запитання. Як вам зручніше? Спочатку, тобто по презентації. Ну, давайте спочатку коротко розповім про фонд сприяння демократії, можливо, хто не знає, чим ми займаємося. Скажу, що фонд сприяння демократії працює в рамках посольства США і реєструється відділом освіти, культури і науки. Ми працюємо в Україні з 96-го року і фактично реалізували вже понад 600 проєктів. Ми фінансуємо і працюємо лише виключно з недержавними громадськими організаціями українськими, тобто ця організація має бути офіційно зареєстрована в Україні. Працюємо як з новоствореними організаціями, так само з організаціями, які вже мають такі досить значні досвід роботи в Україні. Тому хто починає лише працювати, ми теж саме з радістю будемо працювати, і ті, хто вже працює до судові період часу, тому разом раді цим працювати. Тобто, можна запрошити. Коротко так окреслити напрямок нашої роботи. Фонд сприяння демократії спрямований перш за все на підтримку перспективних проєктів, які призначені сприяти демократичним перетворенням та побудові громадянського суспільства в Україні. Також хоча ми підпорядковуємося посольству США, і нас чекає бюрократія певна, але ми досить гнучкі. Тобто, якщо у вас є певна хороша ідея проєкту, і ви, коли будете на сайті дивитися більш детальну інформацію, не зможете знайти, що саме ми зможемо підтримати, все одно телефонуйте, зв'язуйтеся з нами, бувають ідеї, і ми можемо відходити від певних правил і підтримати дуже хороші проєкти, які ми бачимо і справді перспективними. Перш за все, хочу сказати також, що які основні вимоги до проєктів, це, як я вже сказала, ми співпрацюємо з українськими громадськими організаціями. В будь-якому випадку ми підтримуємо політично афілійовані організації і також осіб, які мають намір працювати в цьому напрямку. Максимальна сума фінансування складає 24 тисячі доларів, хоча середня опція складає від 5 тисяч до 15, ну, за бажанням, звичайно, можна обговорювати ці суми. Американська незалежна організація, також громадяни інших держав, мають право отримати від нас фінансування, і всі для того, щоб отримати можливість співпрацювати з нами, потрібно подати заявочку українською, англійською мовою. Мовами ми, звичайно, ми будемо орієнтуватися на українську, оскільки ми розуміємо українською мовою на англійською, але вимоги також мати необхідні документи англійською мовою. Також хочу відмітити, що в нас є два види конкурсів. Перший – це основний, загальний, який проводиться протягом цілого року. У нас немає кінцевого терміну подачі заяви. Тобто, як тільки ви підозріваєте, ви подаєте свою заявочку, ми будемо розглядати. У нас єдина прив'язка до засідання гандової комісії, які відбуваються раз в квартал. Тобто, як тільки ви напишете нам заявочку, ми підтвердження вам присилаємо, і вже наступна гандова комісія буде вам давати відповідь. Також, окрім загальних конкурсів, у нас є регіональні або тематичні, які проходять, як правило, раз або два рази в рік по одному або два таких конкурси. Безпосередньо регіональні конкурси мають прив'язку до певного регіону, хоча, можливо, наприклад, якщо ви представляєте, бачите, що у нас на сайті буде інформація про регіональний конкурс, але ви не належите до тої області, яка окреслена регіональному конкурсі, ви завжди можете спробувати знайти партнера в тій області, де, наприклад, буде проводитись конкурс. Для прикладу, минулого року у нас був регіональний конкурс для Криму, і ми намагались залучити відкрити співпрацю між кримськими громадськими організаціями і організаціями з інших регіонів України. Тому організації чи то з Хмельницького, чи то з Вінниці, чи з інших міст мали можливість знайти партнерів в Криму і таким чином долучитися до реалізації проєкту.
проєкти фонду сприяння демократії – це верховенство права. Тут єдина боротьба з корупцією – сприяння прозорій діяльності уряду, запобігання торгівлі людьми, підтримка громадських ініціатив. Ми також підтримуємо проєкти, які пов'язані з моніторингом або навчанням членів, які посередні членів виборчих комісій. Підтримуємо також все, що має відношення до захисту прав людини, тобто це права жінок, дітей, будь-хто, хто потерпає від порушення їхніх прав або потребує дізнатися про такі. Тобто ми такі проекти, як освітянські, так само і моніторинги підтримуємо. Економічні реформи, тобто це сприяння налагодження співпраці між державними органами, бізнесом тощо. Що сюди не додали, також це екологічні напрямки, він у нас нещодавно додався. Тому, якщо у вас є якісь ідеї екологічних проєктів, будь ласка, ви також маєте нас на увазі. Цього року також у нас був тематичний конкурс екологічний, і ми відібрали цього року за 10 заявочок і підтримали, тобто маєте на увазі з певними ідеями екологічних проєктів. Щоб дати вам таке певне загальне розуміння стосовно тематичних конкурсів, хочу відмітити, що це були торгівля, робота боротьба з торгівлею людьми, подолання проявів ксенофобії, расизму, міжрегіональна співпраця, жінки у владі. В цьому році також у нас був тематичний конкурс навчання членів громадських рад. І ми завжди прихильно ставимося до ініціатив, які входять до нас з інших областей України. Тобто, якщо ви бачите, що є десь цікава ідея, необхідність працювати певним напрямком у вашому регіоні. Ми відкриті до ваших пропозицій. Будь ласка, пишіть на імейл, усі ми читаємо, усі відповідаємо. На все реагуємо, буває, звичайно, технічні проблеми, які не дозволяють дійти імейлу, або ми реагуємо на ці імейли. І коли вже безпосередньо будемо розглядати можливість наступного тематичного регіонального конкурсу, а ви запропонували певний напрямок, то ми будемо намагатися також і добратися до ваших інтересів. Де можна знайти форму заявочки? Веб-сайти, що важко запам'ятати. Я тут маю декілька флайерів, які ви зможете отримати, але на веб-сайті Посольства США там є заявка, вона в форматі PDF, який можна заповнити. Тобто це такий формат, який потрібно роздрукувати і точно заповнювати. Ви завантажуєте, заповнюєте і надсилаєте нам лише електронний варіант, тому що ми приймаємо рішення електронні. Контактна інформація, тобто як можна з нами зв'язатися. Також хочу довести до вашої уваги, що різні донори працюють по-різному. У нас є така практика, коли ви, наприклад, будете в Києві і захочете з нами зустрітися, ви можете зробити письмовий запит, тобто це електронний лист, надішлете на нашу скриньку, чи у вас є певна якась ідея проєкту, яку ви хотіли б поговорити, і зустрітися з нами. Завжди це дуже позитивне бажання з вашого боку, підтримуємо це з вашого. Ми зустрічаємось і, звичайно, це на користь вашої заявочки, оскільки є певні громадські діячі, які гарно вміють розповісти, не вміють гарно написати, а якщо ми працюємо лише з письмовою версією, відповідно це відображається, тому що ми оцінюємо більше письмовий варіант, ваші письмові здібності. Інші навпаки краще пишуть, ніж розповідають або працюють. Тому візьміться також до уваги і спробуйте, якщо ви будете в Києві, будете мати намагу з нами зустрітися і поділитися також своїми ідеями проєктів. Можливо, в когось є якісь запитання, такі вже робочі, то я з радістю відповіла. А виділи у вас проєкт на роботу фінансів? Скажу, що Поділля перша, це, ну, декілька проєктів назвала. Поділля перша, це була громадська організація, яка отримала від нас грант, закінчився наприкінці травня. Також, в принципі, забудували декілька проєктів ми фінансували в організації. Також, якщо я відмовляюся, були інші проєкти. І, тобто, якщо вас може зацікавити більш детально, то я можу надіслати більш детальну інформацію, інформні кошти по телефону. Але по-різному ми фінансували і, звичайно, хотілося більше. Тому що донори завжди чекають такі гарні заявки, чи більше буде краще. Були такі яблуки на столі, але хочу вас запросити і взяти після того, як вже виступили всі донори. Ось. І я думаю, що у вас буде можливість, в принципі, тут інформація майже та сама, що була в презентації.
повідомлення також на веб-сайті. Ще також дуже велике прохання, коли подаєте заявочки, будь ласка, заповнюйте всі поля. Тобто навіть ті організації, які не мають грантової історії, будь ласка, вказуйте ці поля, той досвід, який мають ваші члени організації, тобто волонтерські якісь там заходи, участь в теж рухах, можливо, участь в інших проєктах, і консультуйтеся. Тобто ми надаємо консультації як телефоном, так само імейлом. Ми завжди для вас, хто війти допомагати, якщо, будь ласка, контактуйте, якщо ви запитаєте, задати. Хочу сказати, що ці матеріали будуть розміщені знову-таки на порталі ГОД, і там є спеціальний розділ, присвячений донорам. Якщо не запустити, опуститись на головній сторінці, то там є також донори на мерті, і відповідна інформація там все буде присутня. Ну, ця і не тільки. І хочу сказати, що дійсно посольство США один з таких важких і відкритих донорів, користуйтесь можливістю співпрацювати.